Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску легенда Динамо Київ Віктор Леоненко жорстко наїхав на тренера клубу. Зірка Шахтаря Георгій Судаков переїжджає в Іспанію. Олександр Шовковський назвав причини невдачі Динамо Київ в Лізі Європи. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Мадридський Атлетіко розглядає можливість підписання півзахисника донецького Шахтаря Георгія Судакова. Як повідомляє видання El Gol Digital, матрацники перебувають у пошуку гравця для підсилення своєї середньої лінії. На цю роль вони розглядають декілька кандидатів, і одним з них є саме Судаков. Відзначається, що Шахтар буде готовий продати півзахисника влітку 2025 року за суму в 50 мільйонів євро, яку Атлетіко цілком може заплатити за 22-річного гравця. Відзначимо, що у поточному сезоні Судаков зіграв за Шахтар 19 матчів, забив 8 м'ячів і зробив 3 асисти. Георгій Судаков вже давно переріс рівень УПЛ, і в більшості матчів в цій лізі він деградує. Якщо в Єврокубках Судаков ще інколи показує більш-менш футбол, якого від нього очікують, то в УПЛ він просто пішки ходить по полю. А тому йому треба якомога швидше покинути Шахтар та перейти в Європейську лігу. Атлетіко був би досить непоганим варіантом для Судакова. Це той клуб, де Георгій може грати в основі. Але проблемою може стати те, що Атлетіко сповідує досить такий прагматичний стиль гри з акцентом на контратаки та гру другим номером. Судаков вже звик контролювати м'яч та бути у центрі подій. Тому незрозуміло, чи підійде йому стиль Сіміоне. Хоча якщо Атлетіко змінить тренера, то, можливо, новий наставник буде розраховувати на Георгія в новій ролі. У будь-якому випадку, очевидно, що Шахтар, скоріш за всього, не зіграє в плей-офф Ліги Чемпіонів, а тому Судаков може покинути клуб вже взимку, і це було б цілком логічно. Шахтар би заробив великі шалені гроші, а Судаков зміг би розвиватися у своїй кар'єрі. Друзі, якщо хочете, щоб Судаков покинув Шахтар, то ставте лайк цьому відео. Колишній нападник та легенда Динамо Київ Віктор Леоненко розкритикував тренерський штаб футбольного клубу Полісся. Цитуємо Леона. Гроші та футболістів команди є, результату немає, відповідь проста. У Полісся просто тренери смішні. Мені складно назвати Ашура навіть фізруком. Я дуже поважаю Буткевича, але його постійно дурять, втюхаючи в клуб незрозумілих людей. Це стосується не тільки Буткевича, а й інших президентів. Я хочу познайомитися з Буткевичем і особисто йому пояснити, що і як. Дурять його дуже серйозно. Гроші в клуб він вкладає великі, а результату немає. Я готовий сказати йому правду в обличчя, а не вилизувати як інші, заявив легенда киян Віктор Леоненко. Віктор Леоненко 100% правий на рахунок Полісся. Дійсно, Буткевич останнім часом втюхають якихось незрозумілих людей в клуб. Те саме стосується і тренера Шура. Полісся, яка має дуже потужний склад, потужну фінансову підтримку, але виглядає дійсно як середняк українського футболу. А Шур – це взагалі тренер без досвіду, незрозуміло, де його відкопали, але цей тренер – це не рівень команди, яка хоче боротися за Лігу Європи та Лігу Чемпіонів. А саме такі цілі декларує команда Буткевича. Тому якщо Полісся дійсно хоче розвиватися, то треба прислухатися Леоненка та взяти нормального тренера взимку. І тоді у клуба ще будуть шанси на Єврокубки. Якщо ж ні, то максимум, на що здатне Полісся – це вилетіти в першому раунді Ліги конференцій, як було цього сезону. І навіть індивідуальна майстерність Гуцуляка та Назаренка не допоможе Ашуру пройти бодай одного гідного суперника. Друзі, якщо також погоджуєтеся зі словами Віктора Євгеновича Леоненка, то поставте лайк цьому відео. Динамо Київ знову зганьбилася в Європі. Київське Динамо програло черговий поєдинок. У матчі основного етапу Ліги Європи Динамо поступилося чеській Вікторії Плезень з рахунком 1-2. Команда Шовковського програла всі 5 матчів у поточному турнірі та зараз посідає останнє 36-те місце. Динамівці мають 0 очок та залишаються єдиними, хто не брав жодного очка у Лізі Європи цього сезону. При цьому Динамо також у цьому матчі забило свій перший гол у основній стадії. Відзначився Владислав Кабаєв. Таким чином, Динамо стала останнім клубом, який забив в цьому розіграші Єврокубків. Відзначимо, що після поєдинку головний тренер команди Олександр Шовковський назвав причини невдачі Динамо. Цитуємо тренера киян. Я думаю, що на такому рівні індивідуальна майстерність має велике значення. Я не можу дорікнути своїм гравцям у небажанні. Вони прагнули, намагалися, але індивідуальна майстерність, як у завершенні, так і в обороні, дається в знаки. У нас дуже багато проблем. Футболісти не відповідають рівню. Але ми будемо розбиратися, заявив тренер Динамо Київ Олександр Шовковський.
Київське Динамо вкотре показало, що воно не рівень Ліги Європи. На жаль, кияни провалили всі 5 поєдинків. Якщо перші поєдинки проти Лаціо та Роми ми ще могли записати в актив Динамо з точки зору того, що клуб хоч якось намагався грати у цих поєдинках та домагатися результату, то от поєдинки проти Ференцвароша та Вікторії – це повна ганьба. Динамо не взяло жодного бала в тих поєдинках, де киянам потрібно було брати цілих 6 балів, якщо Динамо розраховувало на плей-офф. Зараз же Динамо – це посміховисько усій Ліги Європи. Усі вболівальники просто кепкують з української команди. І, на жаль, Динамо це повністю заслужило. В цьому поєдинку Шовковський намагався якось тактично видоізмінити схему гри. Команда вийшла з 5 захисниками, але навіть це не допомогло втримати баланс в захисті. Динамо знову припустилося дурної помилки у центрі оборони, і кияни пропустили від досвідченого видри. В атаці Динамо також не показало супергри. Так, у киян було декілька моментів, Рубчинський та Буяльський намагалися щось створити, але цього було замало. Усі удари Динамо були у кіпера, або ж повз ворота. Не було жодного гострого удару, який не міг би витягнути голкіпер чеської команди. Але найбільша проблема криється в тому, що, скоріше всього, це київське Динамо виграє УПЛ та наступного сезону знову буде грати в Єврокубках і, скоріше всього, в Лізі Чемпіонів. А тому ми ризикуємо отримати черговий антирекорд у вигляді 8 поразок з 0 очків у найпрестижнішому турнірі Ліги Чемпіонів. І особливих змін зараз очікувати не треба. Шовковський і так витискає максимум цих гравців. Кого б ти не поставив зараз тренувати Динамо, результат буде такий самий. Ці футболісти дійсно не здатні показувати якийсь результат в Європі. Їх максимум – це Інгулець чи Минай. А тому можемо очікувати на ще гірші результати в майбутньому українському футболі. Друзі, а в чому ви бачите головну проблему Динамо Київ? В президенті клубу, в тренері Шовковському чи гравцях? Пишіть в коментарях під цим відео. Український футбол продовжує опускатися на дно. За підсумком Єврокубкового тижня Україна не набрала очок в таблицю коефіцієнтів УЄФА. Всі представники України в Єврокубках програли свої матчі 5-го туру. Шахтар поступився ПСВ в Лізі Чемпіонів, а Динамо у Вікторії в Лізі Європи. Після таких результатів Україна залишилася на 21-му місці в таблиці коефіцієнтів. Сербія, яка йде на 20-му місці, відірвалася від нас на 0,6 балів. Наздоганяє нас і Швеція, яка йде 22-ю. Скоро Україна опуститься ще нижче. Відзначимо, що нинішня 21-ша позиція передбачає для України 4 квоти в Єврокубках. Одна команда буде грати в першому раунді Лізі Чемпіонів, одна в Лізі Європи та 2 в Лізі конференцій. На жаль, український футбол продовжує опускатися все нижче і нижче. І от, здавалося, дно вже видно, але ні. Мабуть, наш рівень зараз це Ліхтенштейн та Сан-Марино. Якщо ми не здатні навіть конкурувати з середніми європейськими клубами. Втім, можливо, це й не краще, якщо Шахтар та Динамо опустяться до Ліги конференцій та будуть грати там з клубами Сан-Маріно та Ліхтенштейна, то, можливо, ми з часом зможемо піднятися в рейтингу, щоб наздогнати наші позиції. Ну а поки що будемо радіти хоч якимось голам наших клубів в Єврокубках. На більше сподіватися і не приходиться. Тим паче, усі наші середняки, такі команди як Полісся, Олександрія та Кривбас, скоріш за всього, не принесуть нам очків в Єврокубках в наступному сезоні. А тому нам просто залишається чекати кращих часів та якимось чином бачити світ в кінці тунелю. Друзі, а чи вірите ви в те, що український футбол колись знову буде на тому рівні, яким був раніше? Пишіть в коментарях під цим відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалося. Також пишіть в коментарях свою думку стосовно усіх футбольних новин та подій, та підписуйтесь на канал, якщо цього ще раптом не зробили. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!